Олімпійський вид спорту фехтування молодша, як каже тренер Лариса Люльченко. 5 років тому почали активно популяризувати цей шляхетний вид серед дітлахів. У нас дуже хороша м'яка аеробна нагрузка повністю на весь організм. В нашому виді спорту практично присутствує як мінімум 5 або 6 видів спорту, тому що ми і сильні, ми ловкі, тобто ми вміємо дуже швидко думати, тобто переключати увагу – це один із важливих моментів нашого виду спорту. 11-річний фехтувальник із Тернополя Олександр Вінкевич у Запоріжжі вперше. За плечима – участь у чемпіонатах України, де неодноразово завойовував нагороди різного гатунку. Основна мета у спорті – потрапити до лав національної збірної, аби представляти державу на міжнародній арені. Готувався, як і всі, на тренуванні. Очікую, як умога більше перемог. Я ходив на багато гуртків, вибирав, які мені подобалися, ходив на плавання, танці. Найбільше сподобалось фехтування. Це, напевно, спорт, який мені найбільше подобається і найбільше мені виходить. Наступний етап змагань стартує 24 лютого у Києві. Під час кожного туру спортсменам необхідно завоювати якомога більше перемог, аби потрапити до 16-ки найкращих, які у грудні зустрінуться на турнірі сильніших.